Вінничан лікують казками – народними та перевіреними часом. Сеанс відбувається по телефону. Голос зі слухавки пропонує 100 варіантів оповідань. Психологи кажуть, чим більше читати казок, тим легше долати життєві труднощі. Про казкотерапію – наша Олена Гук. Максиму дідуку лише рік, але батьки вже привчають його до казок, на яких виросли самі. Щоразу перед сном у них традиційний ритуал – читають своєму хлопчикові байки. Мама Максима певна, тільки казка може навчити дитину доброму та світлому. Розповідає, коли справ по вуха, замовляє казку по телефону. Вас вітає послуга казки по телефону. Лисичка-сестричка і вовк-пані-брат. Дитинка може зайнятися декілька хвилин, там посидіти, послухати казочку і заодно погратися телефоном, тому що ну, це цікаве те, що можна пощупати, потрогати, кнопочки понажимати. От, дитинка займається і мама може трошечки побути наодинці. Казки по телефону маленьким вінничанам читають трьома мовами – російською, українською та англійською. У меню – народні дитячі оповідання, вірші та шкільна програма з 5 по 8 клас. Загалом 100 варіантів. Нічого поганого дітям не розповідають, кажуть розробники. Батьків питали, а як от ми можемо довірити дітям слухати ці казки. Тобто книжку ми розуміємо, що в книжці там написано і так інакше не може бути. Там на диску там іншого бути не може. Ми прослухали і все. Тут та ж система, тобто живі люди взагалі не присутні. Батьки можуть повністю довіряти дітям самим набирати цей номер. Номер телефону можна знайти на сайті фірми «Радіо». Казка безоплатна, якщо її слухати з міського телефону. З мобільного ж доведеться сплатити оператору. Тривалість оповідань різні – від 3 до 20 хвилин. Телефонний апарат має бути в тоновому режимі. Тобто, це має бути, ось якщо ми включимо, то воно має робити так – пік. Якщо нажимаєш цифри, оце є тоновий режим. Нема цього «трррррр». В такому режимі апаратура не сприймає нажату цифру. Апаратура, на якій побудований цей кол-центр і збудована програма забезпечення для відтворення казок. Вперше казки по телефону у Вінниці почали розповідати 6 років тому. Але в Україні й досі немає аналогів такому проєкту. Вінницьких байкарів чути в усьому світі. Спочатку то був справжній бум, згадує директор фірми Олег Трачук. Першою голосовою казкою була Івасик Телесик. У нас якраз працював один співробітник, його теща, будуча, була воспитателем дитячого садика. І, собственно говоря, і вона почала все це читати. Потім були студенти, потім були інші воспитателі дитячих садів. Нині казкам по телефону складно конкурувати із комп'ютерами та сучасними гаджетами, констатують вінницькі розробники. За місяць лише 200 слухачів, а колись то були тисячі. Втім, психологи певні – народна казка невмируща, адже має цілющу силу. Причому вилікувати казкою можна не лише дитину. Коли ми відчуваємо позитив, емоцію радості, добра, злагоди, гармонії, так як те ми бачимо передано в наших казках, на наших виставах, ми тоді стаємо щирими, добрими, потужними і справжніми. Ми тоді стаємо справжніми українцями, справжніми людьми. Ми десь повертаємося в дитинство, бо хочемо відчути себе дітьми якнайдовше. І я думаю, якби ми зуміли подивитися на світ іншими очима, світ би, звісно, також захотів відгукнутися і змінитися. Сьогодні це надзвичайно потрібно. Замкнутою, самотньою та емоційно спустошеною може стати людина, яка в дитинстві не чула добрих народних казок. Тому фахівці наполегливо радять не забувати традиції свого дитинства і щовечора чарувати свою малечу повчальними історіями. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».